хочеться детальніше почути позицію вашої правозахисної організації. Визнаються чи не визнаються ці вибори? Доброго вечора. Ну, позиція нашої організації чітка і однозначна. Ці вибори не можна визнати виборами в принципі. І, як правильно ви сказали у сюжеті, вони ставлять під сумнів легітимність всієї Державної Думи у Російській Федерації. І не лише тих 4 депутатів, які були обрані в Криму. І, в принципі, це були вибори без вибору, оскільки люди, які приходили на так звані виборчі дільниці в Криму, насправді не вирішували ні хто виграє ці вибори, і вони не мали ніякого впливу на те, хто навіть буде кандидатами на цих виборчих перегонах. І в соціальних мережах жартують сьогодні, що вся свобода вибору в Росії полягає в тому, який саме значок можна поставити в виборчому бюлетені. Хрестик, кружечок, і кажуть про те, що навіть можна голосувати кольоровими олівцями. Це було б дуже смішно, якби не було так страшно. І, на жаль, ми очікуємо, що ці так звані вибори в Криму приведуть до ще однієї хвилі репресій проти тих, хто так чи інакше їх буде критикувати. Пане Зоріне, я тут уточню, ви про вибори без вибору говорите ви, але ж очевидно багато людей, які пішли, зробили для себе вибір піти на дільницю, все ж таки вважають, що вони долучені так до цього вибору. Тому тут важливо наголоснити і пояснювати щоразу, чому такого вибору там не було як такого. Так, дякую вам за це запитання. Звичайно, вибори не можна вважати такими, що відбулися демократично в тій атмосфері, яка існує в Криму, тому що свободи слова там практично немає. Громадяни не отримують будь-якої інформації достовірної про те, що відбувається в Криму, в Росії, у світі. Вони, на жаль, жертвами пропаганди, пропагандистської машини, і поле інформаційне, в якому вони перебувають, постійно звужується. І ми це фіксуємо в наших доповідях. Уже 2 роки поспіль Крим оцінюється як окрема територія, яка не підконтрольна Україні. І, зокрема, в останньому нашому звіті «Свобода у світі 2016» Крим отримав оцінку свободи 6,5 балів, при тому, що найгірша оцінка – це 7. Тобто ситуація із правами і свободами, і зі свободою слова, зокрема, зі свободою інформації в Криму навіть гірша, ніж в Росії загалом. А в чому тут бачите більшу загрозу, більший виклик і ризик? Те, про що от говоримо, відсутність свободи як такої, чи загалом факт проведення виборів на чужій, на українській території до Держдуми? Ну, ви знаєте, мені тут важко якось пріоритизувати, тому що ці речі мають, з одного боку, ця річ наслідки такого міжнародно-правового характеру. І тепер, мені здається, я сподіваюся, що Росія буде важче говорити про те, що Україна не виконує якісь вимоги щодо виборів на території Донбасу. Ці вибори будуть мати також наслідки безпосередньо для людей, які живуть в Криму, тому що, на жаль, ми бачимо із попередніх результатів виборів, що ситуація не те, що не зміниться на краще в Росії, а погіршиться. І навіть президент Путін вчора сказав про те, що от людям важко, а вони все одно голосують за Єдину Росію. Тому цей вибір, на жаль, мені здається, буде мати такі... Просто люди будуть вкотре обмануті в Криму, зробивши такий вибір. І ще на завершення до вас питання буде, якою, на вашу думку, має бути реакція і наслідки від міжнародної спільноти, зважаючи хоча б на те, що жодних спостерігачів міжнародних на цих виборах в Криму не було?
Так, ну ми вже бачили заяви як мінімум 7 країн про те, що вони не визнаватимуть повноважень тих депутатів, принаймні, які були обрані в Криму. Хоча, ну знову ж таки, половина, яка за пропорційною системою була обрана, вона також обиралася і в Криму. Ось це перше. Безумовно, це вплине на те, що санкції проти Росії як мінімум не будуть зніматися, будуть продовжуватися і, можливо, будуть посилюватися. І те, до чого ми закликаємо міжнародну спільноту, це знайти спосіб міжнародної присутності в Криму, присутності міжнародних організацій в Криму. Для них це складне питання, тому що їхня присутність може трактуватися як визнання російської юрисдикції, але попри це можна знайти механізм перебувати там постійно, моніторити ситуацію на місцях, не роблячи ніяких заяв про визнання чи невизнання російської юрисдикції. Вони там більш потрібні, їхня присутність є більш важливою, ніж можливі спекуляції влади Росії на цій присутності.